заради себе, так? Ну, дивіться, давайте мені, пане Балашов, я розумію, так, що ви дуже класний маніпулятор. Я обіцяла просто. Ось. Але давайте мені не розказувати, як представнику Комітету податкової та митної політики, зокрема людини, яка відповідала за митний напрямок. Мені не розказуйте, що були однакові правила, що були однакові податки. Ми тільки ЄСВ скинули з 42% до 20%. Я пам'ятаю, який тоді був крик і резко, який був тиск західних типу партнерів, скільки ми мільярдів втратимо. Ми довели, що до кінця року ми вирівнюємо, і пізніше піде прибуток, пізніше підуть додаткові стимул бізнесу, щоб платити. І так воно і вийшло. Люди нам не вистачило, стоп, ну я ж вас не перебував, слухав, навіть нісенітниця. Тепер інша річ. Чого нам не вистачило, як комітету? Нам, на жаль, не вистачило тих півроку, я попереджував всіх, що так і буде. Нам не вистачило півроку, на виході вже був, він вже був одноголосно вперше проголосований і підтриманий всім членам комітету. Це законопроект про податок на додану вартість. Я думаю, ви як захисник бізнесу про нього чули. Оце би дійсно був податковий рай для українського бізнесу. Ви хотіли відмінити його? І хвилинку. Ми хотіли прийняти. Ну, ви навіть не в темі, ну то ж про що будемо говорити. Ні, я спрашиваю, ви хотіли його відмінити? Все. Він не прийнятий, що його відміняти. Ми хотіли прийняти. Ну, ви ж не в темі, тоді нема про що говорити. Ну, у нас є налог. Ви розумієте? Ну, 20%. Я вам говорю податок на виведений капітал. Законопроект про податок на виведений капітал. А от транснаціональні корпорації, вони би якраз платили все до копійки. Ті кошти, ті величезні мільярди доларів, які вони зараз виводять. Угу. І українському бізнесу не потрібен би були офшори і так далі. Вигідно би було це вкладати. Але величезний тиск на Порошенко, величезний тиск на ряд народних депутатів, шалений просто тиск на уряд, грозить на Заходу, Міжнародний валютний фонд. І це йому не заважало виводити в офшори. Дивись, йому можливо, дивись, послухай. Президенту України виводити гроші в офшори. Олексій, ну, дослухай, ну я ж не перебивав. Що одне зараз, пізніше скажеш, що друге це почули? Послухай, пізніше. Розумієте, не треба захищати. На нього тиснули. Олексій, ну я ж тебе спиваю, ну я ж тебе не перебивав. Ну, розумієте, ми всі обговорюємо, ну, говорять за маніпуляції. І самі маніпулюємо. Добре, ну давай пізніше це договориш. Значить, дивіться, я не захищаю Порошенка. Більше того, через два роки, після початку так званої коаліції, я вийшов з коаліції. Залишився в фракції, але вийшов з коаліції. Я не голосував ні сьогодні. Пане Андрій, ну ми ж зараз захищав. Не про вас, ну, давайте... і не про коаліцію минулого скликання. Ні, я говорю зараз, я відповідаю за себе, як Андрій Антонищак, народний депутат України восьмого скликання. Так от, карантин, коронавірус, гроші, добре, бізнес. Тепер щодо грошей. От дивіться перше. 63 мільярди в так званому коронавірусному фонді. 66. Тільки 3 мільярди, вдумайтесь, дали на ремонт, на обладнання лікарням. 3 мільярди. 33 закатали в асфальт. Я не пам'ятаю, яка дорога з Миколаєва кудись обійшлася в 2 рази дорожче, ніж ще 3 місяці перед тим до виборів. Вони перед виборами хотіли показати роботу. Півроку часу було у Степанова, так, щоб підготуватися. Всі буцімто передбачали другу чергу. Де вона? Тепер зараз звучить така думка. Давайте ми розвернемо польові госпіталя. Перепрошую, йолупи, які польові госпіталя? Зверніться, будь ласка, до Авакова. У нього Міністерство внутрішніх справ, у нього Національна гвардія України, у нього прикордонна служба. Всі ці служби мають перше свої госпіталя, друге свої санаторії. Так. Розумієте? Так, поки ще не треба, це ж тільки в грудні. Одну хвилинку, дослухайте. Так. Третє, військові частини. Так. Дальше, є відомчі госпіталя, так? Є профспілкові санаторії. Позачиняйте їх. Проведіть, візьміть з того коронавірусного ремонту гроші вже на ремонт. І 2-3 тижні максимум ми вийдемо на 10 тисяч ліжкомісць. Так. Натомість, що ми маємо зараз? Карантин вихідного фантастична, дня. Фантастична, унікальна просто по ідіотизму думка Степанова. Давайте ми відмінимо планові операції і шпиталізацію людей. Послухайте, вибачте, мудаки, а ви, так, ви, будь ласка, це стоп слово. Стоп. Ви зробили, що ви зробили для цього, щоб додаткові місця?
Мені зараз тут тих, нас кого мене знали, зараз немає в студії, мені, тому я ж не можу. Шановний народний депутат України говорить, пане так Андрій, це ж питання. Ні, давайте це буде штрафна санкція за матюк в ефірі. Це не матюк. А що це таке? Дивіться, він говорить, ну це що стосується, допустимо, не вистачає ліжкомість, це проблема декількох міст. Перепрошую, це загальноукраїнська проблема, що Львова, що Києва, що Полтави, що Дніпропетров, що Дніпра. Розумієте? Ось, це проблема. Тобто, дивіться, у нас є ресурси. Є. Раз. Так. Якщо ті дійсно гроші, ми ще не з'їли, як зерно. У нас є до кого звернутися, так. У нас є можливості. І тепер, якщо ж оголошувати, от цей реально вихідний день, так званий, вдарить він просто поховає малий бізнес. Все, ми але, про це говорили. Але, одну хвилинку. Що потрібно робити? І нам потрібно усвідомити, яким шляхом ми йдемо. Або повний локдаун, і воно перерве оцю цепочку, розумієте, коли ми стикаємося один з одним. Так. Це перше. Або друге, що більш ефективний буде, надзвичайний стан. І тоді ми діємо. Ні, це не ухти. Це тоді бере під контроль поліція і Національна гвардія. Всі оці місця скупчення людей, тоді вступають штрафи, тоді вступають інші санкції, але ми не зупиняємо бізнес. Так.